В ефірі денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найцікавіші новини міста та області. Скляний будинок, підсвічені клумби та новітні будівельні матеріали. У Миколаєві презентували проєкт скверу меморіалу національних товариств. Його планують розбити на вулиці Садовій між проспектом Центральним та Севастопольською. Розробив проект студент Харківського національного університету будівництва та архітектури Кирило Хіврич. Сам хлопець родом з Миколаєва. Каже, над розробкою дизайну скверу працював близько року. Власне, суспільний простір, який стоїть якби комплексом ось. Все для проведення часу людей, власне лавки. І там також присутній меморіал, але не в класичному розумінні, а у більш інноваційному, в якому я уявляю. А саме скляний куб, всередині якого планують розмістити макети зброї часів Другої світової. Остаточна вартість проєкту поки що невідома, але ініціатори благоустрою цієї ділянки кажуть, що кошторис вже складає понад мільйон гривень. Миколаїв у нас один із толерантніших та багатонаціональних міст України. Тому ідея до нас прийшла дуже швидко, та дякувати Богу нас підтримав Київ. Дуже багато суспільних організацій, також представники національних товариств. Виділено нам на все це чималу суму коштів. Хочу підкреслити, що даний проект буде побудований без якихось бюджетних коштів платників податків. Як повідомили розробники проєкту, основна частина скверу меморіалу буде виконана з бетону. Інші елементи будуть виготовлені виключно з антивандальних матеріалів, які стійкі до різних погодних умов. Після презентації присутні мали змогу внести свої корективи в проєкт та отримати відповіді на запитання, що їх цікавлять. В принципі, це місце для спілкування, ну як я зрозумів. Для спілкування це. Не місце для тих, для якихось там мітингів. Я не розумію, ми не можемо змішати все разом. І ідея архітектора була просто як об'єднуючий майданчик для національностей. Я так зрозумів. І задумка архітектора була, це просто як об'єднуюча площадка для національностей. Я правильно зрозумів? Після того, як проєкт остаточно узгодять, закласти перший елемент скверу меморіалу планують до Днів Європи, які почнуться з 19 травня. Будівництво планують завершити за рік. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Михайлівка Новоодеського району сталася пожежа у житловому будинку. Те, що з будівлі йде дим, помітили місцеві школярі. Вони ж допомогли господарям винести речі на вулицю. Очевидці повідомили рятувальників, що горить одноповерховий будинок на вулиці Хомченка. Підлітки до прибуття пожежних пильнували чотирьох дітей, які мешкали у будинку. За цей час полум'я охопило дах споруди. Виникла пожежа у житловому будинку. За попередньою причиною – закорочення електропроводки. У приміщенні, за попередніми даними, знаходилися діти. На момент прибуття дітей вивели сусіди. До гасіння пожежі залучили одну машину та 5 чоловік особового складу. Крім того, медики надали першу допомогу господарці будинку, який стало ЗВЕ. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають заходи вшанування пам'яті народного художника України Андрія Антонюка. Рідні друзі та поціновувачі творчості митця влаштували у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького творчий вечір-портрет «Радощі і біду беру як долю». 2018-й у Миколаєві оголошений роком пам'яті народного художника України Андрія Антонюка. Митець пішов в життя 5 років тому. На вечері портретів вона отримала теплих спогадів, вірші, авторська музика. Син художника Данило Антонюк розповідає, коли бачить роботи батька, повертається у дитинство. Де ти її не зустрічаєш, цю роботу, будь-то на виставці? Де ти її не зустрічаєш, цю роботу, чи то на виставці, чи десь несподівано в якомусь новому приміщенні або житлі, де раптом виявляється робота Антонюка, напевно, це відразу працює як спогад про дитинство. Плюс це як духовне підживлення того ж богопілля. На заході представили 8 картин з майстерні Андрія Даниловича. Кожна яскрава за вибором фарб та містична за змістом. Як-то він один раз розказував, що бачив возле Мігії, якось він одного разу розповідав, що бачив біля Мігії, ближче до Богопілля, величезні колеса на небі, що світяться. Пізніше він багато ще розмовляв з уфологами стосовно цього. Якраз днями, коли відкривали пам'ятну дошку, я розмовляв з уфологом, який давно знайомий з батьком. Він з цього приводу теж говорив, що треба досліджувати творчість Антонюка, на рахунок якоїсь, може вже не сказати містики, а скоріше якоїсь квантової фізики.
не сказать мистических, а скорее это какой-то квантовой физики. Інна Береза – давня поціновувачка творчості Андрія Антонюка. Відвідувала чи не кожну виставку. Жінка за освітою філолог. Каже, давно помітила, що тематика картин художника тісно переплітається з творчістю його друзів-поетів – Дмитра Кременя та Миколи Вінграновського. Антонюк їх мав за людей, з якими можна поділитися тими думками, як художник з художником. У Андрія Антонюка декілька картин є, де він відтворив образи і Вінграновського, і свого, значить, товариша Миколаївського, Дмитра Кременя. Через те мені, як філологу, дуже цікаво це. Музикант Олександр Сичов був особисто знайомий з митцем. Тому, каже, не прийти на зустріч не міг. Зізнається, роботи художника надихають та дарують душевний спокій. Мені дуже подобаються духовні, більш такі музичні картини його, де оспівується жінка, де оспівується наша українська така врода, де може бути музичність така, знаєте, в живописі. А це є у Антонюка. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Чи добре знають історію рідного міста миколаївські школярі та студенти, перевіряли співробітники обласної бібліотеки для юнацтва. Влаштували для молоді пізнавальний фуд-квест, сакральний центр Адміралтейський. 7 команд протягом 2 годин виконували завдання з історії рідного краю. У кожній команді по 5 осіб. За задумом, вони мали виконати 12 завдань, в основі яких – історичні факти та інформація про архітектурні пам'ятки міста. Першою дісталася фінішу команда «Пронири» – 4 хлопців та дівчина. Юнаки зізнаються, деякі завдання були складними, проте в них була рушійна сила. Дар'я. Я взагалі була зацікавлена в історії міста Миколаєва, і я знаю багато цікавих місць з історичної точки зору в нашому місті. А ось команда «Кліонавти» з університету імені Василя Сухомлинського посіла 3 місце. В подібній грі брали участь вперше. Результатами задоволені, кажуть, впоратися допоміг командний дух. Мене вразило те, що ми якби не посварилися в момент виконання квесту, у нас не було ніяких розголосів, тобто ми злагоджено, дружно йшли до поставленої мети. Мета квесту – продемонструвати молоді красу міста та популяризувати історію рідного краю. Дивлячись на те, що команди між собою проходили десь з різницею десь в кілька хвилин, дає можливість зрозуміти, що вони досить гарно підготувалися, вони цікавляться історією нашого міста. Тому думаю, що наше завдання якби виконано. Я думаю, ми додали їм якихось нових знань, а вони проявили себе в повній мірі. Крім завдань з історії, учасники команд повинні були робити колективне фото на кожній локації. Світлина мала бути оригінальною і обов'язково поруч з пам'яткою архітектури. На кожній локації потрібно було зробити командне селфі, і чим це селфі було яскравіше, цікавіше, креативніше, тим краще, тому що за цю номінацію «Шалена фотозйомка» був також додатковий приз. Призом за кращі фото виявився торт. Крім цього, на учасників чекали білети у кіно, сертифікат у мотузковий парк та на гру у пейнтбол. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація на цей час. Вже о 17:00 зустрічайте Тетяну Філіпову. Вона розкаже більше. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.